Вас вітає програма «Liberty Art. Історія української сучасної музики». В 1993 році на фестивалі «Червона рута» виступило чимало нових і цікавих колективів та виконавців. Серед них був і рок-гурт «Анейрос», лідери команди Лев Лебі та Петро Квич, він же Хатаб, сьогодні гості нашої програми. Привіт! Привіт, пане! Тоді ще казали «хеві-метал», правда? Навіки метал. Я так розумію, що ви давно розпочали свою творчу музичну кар'єру. За моїми даними, це навіть був 1989 рік. Чи так? У 89-му ми дали перший концерт, в якому був платний вхід. А розпочали ми грати, це ще десь були 80-ті роки, 86-85-й. Шкільні групи. Це шкільні колективи. Ми тоді початок цього всього шляху був. Хатаб, я чув, що це був перший ваш комерційний виступ. Ну, такий комерційний відносно, просто це був, ну, ми грошей нам не дали, але це був такий концерт з платним входом. Це робила група «Захід», і вони нас запросили, типу, як півпрограми, бо їм треба було, щоб був концертний час, і це було в будинку культури на Шевченка. Я зрозумів. Добре. Коли був створений сам рок-гурт «Анейрос», чому так його назвали, і хто, крім вас, лідерів команди, ще потім входив до складу? Ну от після 89-го ми 2 роки просто не грали. Я грав там, була така група «Хардрух», ну теж такий ракешник, все там. І там якраз був вокаліст, який був потім в «Анейросі», Саша Глушко. «Хардрух», типу, розпадається. Ми далі пробуємо щось грати. Я кажу, давай візьмемо вокаліста. От є, от. О, давай. І так появився Саня в нас, і Вадік, він же Башка. Барабанщик, так. Да. Придумав, оцю, каже, давайте от ми такі от цей музончик такий граємо. От ця би назва така «Анейрос» була б така от прикольна. Ми такі, да. А ми грали тоді психоделічний хеві-метал рок. Да, придумали там оце такі... Металісти були. Тоді такий був тренд. В принципі, такі там молодь... багато ділея на гітарі, воно так все таке, все так. Молодь, в принципі, тоді ділилася, от, ну, що ділилася, практично всі були тоді от, рокери-металісти. Це як був тренд, такий, як зараз там інші течії, а тоді це було це. Всі хайраті були серед тих, хто займався музикою, цікавився. І ми так само тоді грали таку музику, це якби по дефолту було тоді. І Вадік, він каже, давайте називаємося «Анейрос». Він якраз тоді після лікарні був, надивився, наслухався там всяких цих термінологій, а це такий стан психоделічний якраз. А ми грали психоделічний хеві-метал-рок. Складні гармонії, там різні наворочені, ломані ритми, таке, за такі замучені тексти, такі неоднозначні. І він каже, о, класно, тільки то, що «Анейрос» пишеться «Анейроз», в медичній термінології, а ми називалися «Анейрос», так, щоб воно трошки було від того відійти. І так виникла ця назва. Ви фактично розпочали виступати як класичний колектив «Анейрос», так розумію, з 1992 року? Приблизно так. В 91-му, десь в кінці, ми, в середині навіть, ми вже почали грати, а перші отакі вже якісь пісні, програми, то зробили в 92-му містах. Ну, тут якраз ми повертаємося до «Червоної рути», відбірковий тур. Розкажіть нам, як воно все відбувалося. Він, так розумію, відбувався в Івано-Франківську? Да, в Коломиї. У нас була шикарна база на спиртзаводі. До речі, так. Просто там Башки тато працював, начальник гражданської оборони. Да. І ми пішли на відбірково. Ніхто не знав, що ми там кудись пройдемо. У нас просто, типу, ну... Підемо. В Совку це було не так, як зараз, що зараз от групи збираються, і вони якби мають якийсь план. Тобто там вони планують там виступимо на «Голосі», там, чи виступимо на «Х-факторі». Тобто є площадки, куди можна готуватися. Тобто в Совку такого не було. Тобто, якщо музиканти збирались молоді, то вони збирались просто для себе. Ну, тобто просто грати. І тут раптом появляється така інформація, нам клич дають, що, мов, чуваки, буде фестиваль, на відбір треба додатися. Ну, ми прикололися. Давай подамо свою заявку. Тобто ми навіть, знаєш, собі не уявляли, що це таке буде взагалі. І ми подалися туди, приїхали в Коломию.
там вони зробили декілька жанрів різних. Ну і ми заграли свою музику. Тобто це було абсолютно якби практично спонтанно. І, до речі, це такий момент також знаковий, що вперше нам ні з того, ні з сього заплатили в конверті 30 гривень. Це я до сих пір пам'ятаю. І ми такі були в шоці просто, як? Ми граємо свою музику, нас за це в Совку завжди ганяли, за цей рок завжди хайр в школі, там, а ну пострижіться, то віддамо вас в дитячу кімнату міліції. А тут ми заграли свою музику, нам зал якби підтримав, там журі сказало, що кльово, і ще й заплатили гроші. Це для нас був такий якби екзистенція, момент екзистенції. Кожен рік «Червона рута», фінал робився в різних містах України. Це дуже така була кльова задумка, тому що відбіркові робиться в регіонах, а потім всі приїжджають в якесь одне місце, і там якби йде такий фурор української музики. Бо тоді ж це треба розуміти, що ще якби інерція культурна Совка була. Ну тепер нам розкажіть про «Червону руту» саме в Донецьку, про 93-й рік. Ну Донецьк, це взагалі, я наприклад, вперше був в Донецьку. Перше, що я відчув, коли ми приїхали, це повітря зовсім інакше. Там я відчув, що нас в Франківську, оце карпатське повітря, яке воно круте. Я коли тут живеш, ти цього не помічаєш. А туди приїжджаєш і відчувається, що це індустріальний регіон. Зразу таке повітря було таке тяжке. Якийсь пил відчувався навіть. По-моєму, навіть на протязі дня він мінявся. Тобто вечором було якось тяжче, зранку легше таке. Це перше, що я відчув. Потім колорит такий. Там, наприклад, я побачив перший там ресторан «Угольок». Там і всі назви обіграні оці місцеві такі особливості. Потім місто велике, такі помпезні ці проспекти там, концертний зал великий, класний, дуже круту апаратуру поставили. До речі, на рахунок апаратури це також окрема історія. Тому що я ж кажу, особливо не було де виступати. І ми звикли, що максимум, на що ми могли розраховувати в плані апарата, вже в той час. Це якась Тесла чеська там, чи якийсь БІК там німецький, ГДРовський мається на увазі. Тобто це. А тут ми приїжджаємо і стоїть повноцінний комплект турбосаунда, і бельгійський оператор звучить. І ми тоді почули, що таке, коли ти виходиш на сцену і тобі не по вухах тисне, там це не так звучить, а навпаки, ти виходиш і все так звучить. Що не даремно це все було. Бо ми звикли, що навіть на репетиції ми якби мучились, тому що нормального апарату тоді не було. От тепер, до речі, я от хотів якраз також сказати, що тепер якийсь такий час класний, що в плані апаратури. Я от бачу молоді музиканти, от вони починають і є нормальний інструмент. А ми коли починали, це була, значить, гітара «Урал» там. Форманта, Стелла, Аеліта – це такі совкові гітари, що ними якраз класно би пічку топити. Комбіки, які там на мікросхемах, які в чайниках предназначення, совок їх ліпив в апаратуру. Тобто воно все шуміло, гуділо. А тут на «Червоній руті» ми якраз це відчули. І слава Богу, що ми дожили до того часу, що є в Україні нормальні інструменти, що музиканти можуть нормально грати. Враження Хатаба від «Червоної роти»? Ну, це був такий культурний шок від всього. Сам концерт, саме от атмосфера фестивалю, це було мега круто. Тоді там виступили брати блюзу гран-прі, Олександр Пономарьов, перше місце, Анна Марія, теж лауреат. Турбо, Техносант, да. Ну це було прям зірки-зірки, ті, які от там, ну от Віктор Павлік, він зараз лишився з Анною Марією. Тоді от почути таке, що от таке в нас є Ніч в Україні, да. Так само грав, дуже класну пісню тоді грав. Це от було прямо підлужно. Прям потужняк-потужняк. Була така історія, прийшов я з армії і знайшлися мої два хороших товариші. Левко Лабій і Хатаб. І так сталося, що вони мене запросили на спільний проєкт, який назвали «Анейрос». Було дуже дивно, хлопці грали дуже важкий психоделічний рок. І що було добре, я щойно прийшов з армії, це була також дивна історія. Тобто з армійської музики мене дуже жваво притягнули на такий важкий рок. Я за це дуже вдячний і Хатабу, і Левку. Ну це дійсно, Хатаб – це
серце був нашої команди, Левко – це був мозок нашої команди. Ну, а я, так би, фронтмен. Ось, запрошували мене на репетиції. Вони окремо займалися репетиціями, а я був якби запрошений раз на тиждень, чи там два рази на тиждень у нас були спільні репетиції. Було дуже приємно і було дуже-дуже голосно, як я згадую. Це неможливо було по початках витерпіти, але потім привик. І дуже було мені приємно з ними працювати. Хлопці унікальні, звісно, робили хорошу музику на той час. Запросили нас ще в ті часи на фестиваль «Червона рута» 93-го року, який відбувався у місті Донецьк, до речі, в українському місті Донецьк. Ось. Якщо я не помиляюся, ми там зайняли звання дипломантів цього фестивалю. Був дуже величезний досвід, дуже класна була тусівка, всі молоді. Ну, що таке «Червона рута 93»? Це молодість, це енергія. Це потужний такий вибух рок-музики, української рок-музики, гарної, красивої, неймовірно цікавої, різнопланової. Це був для мене дуже великий досвід, і мені дуже приємно, що на той час я познайомився з дуже гарними співаками, виконавцями, групами. Було круто, весело, цікаво. Чудово. «Червона рута 93» це було для мене, так би мовити, таким кроком потім у сольну кар'єру, яку я потім намагався собі зробити вже після того, як ми розійшлися з Анейросом. Анейрос, до речі, по закінченню свого існування дав подих на два життя. Це «Хвилю тримай» і Олександр Глушко, за що я вам дуже вдячний, хлопці. Як вас оцінило журі, до речі? Що вам сказали, підтримали вас, ну, подальші було... кроки? Ми відіграли, сходимо зі сцени, і музиканти, які були просто, ну там рокери, да? Ну, у нас рок-день, типу, і там рокери, вони приходять з такими очами: «Пацани, це вообще, це вау!» І тут ми такі передіваємося, і тут такі приходить така дівчинка, ну, така невисока. «Ой, а где Анейрос? А где Анейрос?» «Ой, а я Бондаренко, хіт-парад 12-2. Ми би хотіли, там, щоб ви нам дали там інтерв'ю, там, і це все. А ми такі: ну, ви знаєте, в нас ще от ми ще не записали там толком нічого. Ну нічого. Давайте ви приїдете в Київ, і ви на ДЗЗ запишетесь». Ми такі: як? В Київ? На ДЗЗ? Такі прям. От дійсно, от вийшло так, що от ми виступили. І, а тоді ж який момент був? От ми записувались в себе в клубі «Глобус», я пам'ятаю. Я брав касетний магнітофон, самий тоді ліпший касета «Басф» там з металічними цими всіми ділами. Значить, стеріо. Ми записуємо, значить, інструменталку. Потім я ставлю другий магнітофон. З цього магнітофона з таким пш, перезаписую на другий магнітофон і домішую туди вокал, і Сашко співає. І я співаю в два вокали, туди дописуємо. Тобто двійна накладка на касету. Тобто було пш, а при другому перезаписі вже пш. Значить, це все зводиться з ділеєм, все. Через лельку ділей робився. І тут нам підходить і каже: а давайте ви запишетесь на широку пленочку, студійний магнітофон, такий магнітофон, як шафа, на ДЗЗ. Це центральний будинок звукозапису в Києві. Ці магнітофони, це якраз в той час, це писалося якраз там на європейських, на американських студіях, іменно на такі магнітофони. Саме ліпше, що да. Було. Значить, ми такі в шоці. Давайте, і ми поїхали, підготували. І навіть записали пару пісень було. Це ви записали, так розумію, композицію «Сон». Да. Так, записали «Сон» і ще щось записали. Що, ну, «Сон» вдався, ну, тому що там більш-менш правильно все було, як пісня зроблена, і вона так більш-менш прозвучала. Thank you.
А решту то ми вже писали в себе на цьому, на спиртзаводі. Але вже так ми там трошки серйозніше підійшли до того всього, вже на касетний магнітофон. Вже час, час пройшов. Вже в нас був гарний бобінник, і ми там собі більш-менш записали. І навіть воно потім крутилося по тому самому 12-2 без проблем. В ефірі було. Я пам'ятаю цей період, я так само за вас голосував. А, так, да, 12-2 це ж був хіт-парад. Так, ми тоді на той час це був єдиний хіт-парад в Україні. До речі, Ірина Бондаренко, великий їй привіт. Вона, ну, велику Олег справу Горський, зробила. Олег Горський, до речі, так, вони зробили серйозний крок, це фактично. Співведучий, ну це такий був перший. По суті, вони якби в радіоефірі... Вони були перші. Так, відкрили українську музику. Саме українську музику. Тоді ж фемок не було, фактично. Це був промінь. Так, це радіопромінь, пам'ятаю цей період. І це вся країна слухала, такі, це як було як свіже повітря. Хлопці, навіть пам'ятаю, як була черга біля переговорки, що да. Хлопці і дівчата йшли за вас голосувати. Це я пам'ятаю. Тоді ж треба було кинути там копійки, позвонити з простого телефону і сказати, що ми голосуємо. І, до речі, ми там навіть якісь місця займали. Ми були лідерами хіт-параду. Мені потім Ірина Бондаренко якраз дзвонить і каже, от ви в нас зайняли таке там, не пам'ятаю, яке там місце. Друге, третє. А я такий. Як зайняли? Вона каже, от так, от люди голосують, все нормально. Я такий, ну щось, тому що ми грали таку музику, яку навіть її мені було складно слухати. Ну, якби, ну крім пісні «Сон». От «Сон» дійсно вона вийшла така серед нашої тодішньої музики поп. Але там, щоб розуміти, там, значить, басовий перебор йде всю пісню. Бас грає перебором. Не як бас пум-бум-бум, а бу-бу-бу-бу-бу-бу. Потім гітара грає, там такі коломийки такі хитрі, там вокали з ділеями там перекликаються. Тут так само музика не така проста. І коли от люди за нею почали голосувати, то було ну, такий приємний шок, що, типу, якби, ух ти, це комусь ще цікаво, крім нас. Скажи мені, скільки приблизно ви ще пропрацювали як гурт «Нейрос» на ринку шоу-бізнесу? Ну, роки два. А «Нейрос» на ринку шоу-бізнесу не працював взагалі. «Нейрос» — це, якби... Він, ну, він... Ми більше грали, ми більше грали по всяких фестивалях, по таких штуках. Це для вас було хобі. Не так, хобі. Хобі, не мета заробляння грошей, просто вам було цікаво. Тоді взагалі такою музикою, це тепер і то важко, але то це, було тоді так, це... що... Це ти грав і ти ще мав платити, а так як в нас не було що, грошей, щоб платити, було, тому ми просто грали. Було так, що є хтось там грає, якусь там група, там якісь там... Рок трошки, да, а по субота-неділя грають якісь там весілля. Ну, ми десь пробували таке. Але, ну, ми весілля грали два-три рази попробували, але ми так грали було, повним складом. Це було два рази, і ми сказали досить. Все. Більше, ні. Більше ми туди не на цьому ваші корпоративи так звані закінчуються. А «Нейрос» — це така якби цікава історія, яка. Свого часу для мене почалося в початок 90-х, ще до «Зірок Прикарпаття». Але це якось було так, ну, два таких цікавих пацана, якби грали щось, якби, і пізніше з'являється в 92-му році на «Зірках Прикарпаття», де я був звукорежисером, з'являється група, яка абсолютно для мене якби, ну, не поєднується ні з чим. Тобто були цікаві такі моменти. Це вже був зовсім інший варіант в порівнянні з іншими роковими командами. Тобто, по-перше, це була команда, яка мала вираженого вокаліста. Якби. І по-друге, це був власне таке поєднання якогось року з якимись блюзовими моментами, тобто від хард-року. До якогось такого цікавого, ну, сам по собі Льова цікавий, смачний гітарист, і Ахотап такий дуже, дуже такий цікавий експресійний басіст. От, по експресії я би Хотаба порівняв з покійним Боцею. Тобто, це. І оця от команда, звичайно, там було дуже, як, з такої професійної точки зору, було там питання, звичайно, я розумію, там, там Аля Косачий на то все дивився так трохи так, якби розуміючи, якби зі своєї вершини, розуміючи це все діло. Але хлопці були дуже цікаві. І вже в 93-му році на Руті це була ще інша якби, команда, тому що це вже команда, яка десь розігралася, яка вже звучала по-іншому, яка вже
якби, ну, це був колектив такий уже, який завоював диплом Червоної Рути, яка стала такою цікавинкою, цікавим відкриттям на Червоній Руті, тому що там було досить багато рокових команд, але вони от показали своє щось таке от цікаве, це їхній сон. Якби це було те, що от свого часу було дуже, дуже якби актуальне, як на мене, і нове. Добре, ви, коли припинили своє існування гурту «Нейрос», я так розумію, що ви далі продовжували працювати на сцені. І, ну, скажу нашим глядачам по правді, що потім з'явилася дуже вже відома команда в Україні, як «Хвиля тримай». Фактично, а «Нейрос» — це були якби батьки групи «Хвиля тримай». Розкажіть. Ну, в мене щось там... Я щось придумав, коротше. Придумав. На гітарі не грав, там кусочок якогось, там фраза і гармонія. І мене прям все. Кажу, чувак, ти мусиш це почути. Я беру, граю. Льова такий бере гітару. І так, і що? І оце все. І починає грати там ретроспективу там «Нейроса» по кусочку. І що? І це все, типа, оце все, розумієш, це все от зря. От, оце, це от тема. Це була хай-хай пісня. Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї. Так доробили, і потім нею і назвали. Поїхали потім весною в Тернопіль. Нас ще запросили. Літом. Нас запросили як «Нейрос». Дійсно, до речі, був момент. І ми їхали в троєчку. Група була це три це. Ну і ми такі приїжджаємо, думаємо, а «Нейрос»? Ну і типу, як об'являти, а ми вже типу не «Нейрос». А то був хеві-металічний такий концепт. А це такий прям рок-рок такий. І всі групи там. І підходить Пелех, каже, пацани, і що? Каже, ну, типу, давай нас отак об'яви, типу. Ну, і, об'яви нас «Хвилю тримай». Так, і Пелех, типу, Пелех перший нас представив як «Хвилю тримай». Він ще, я ще пам'ятаю це, як от зараз. Він виходить, каже, ну, ця група, зараз перед вами виступить група, яка для мене має просто магічну назву. Він сам, типу, радіоведучий, знаєш, в нього це, типу, з його вайбом якраз зайшло. Це було на «Співочому полі» в Тернополі, і всі колективи були хеві-металічні. Ну, не такі, всі. Там, ну, практично всі такі. Франківська були фактично самі. Ну, важкі групи або панки. А в залі було не відповідна публіка, там було чоловік 100 фанатів з хайрами. А все інше це були мами з колясочками, ну, то звичайні цивіли, розумієш? І вони якби прийшли на це подивитися, на цих скачущих з хайрами оцих металістів. І ми коли заграли «Хей-хай», то всі просто от весь зал якби зреагував, якби відкрився. І це також був такий момент, коли ми відчули, що тобто пішла реакція. Це було теж приємно.
давайте ми зараз щось побажаємо нашим молодим виконавцям, тому що їм зараз надзвичайно складно. Так, у них з'явилась нова апаратура, нові гітари, нове звукове обладнання. Але вам тоді легше було в якому плані? Було багато фестивалів, тусовок. Ви навіть ні, казали весіль. Можна було десь їздити навпаки, виступати. На рахунок, де виступити, навпаки, зараз більше. Тут інша справа, що тоді не було, ну, по суті, будь-яка група, яка щось робила таке помітне, вона якби в свої відкривала нішу нову. Тепер уже дійсно, слава Богу, полегеньку заповнюється ніші українською музикою. Має бути ще більше, але зараз якраз такий момент, коли з одного боку ніші всі вже мають наповнення і треба якби штовхатися, треба перемагати молодим виконавцям, про себе заявити. Але з другого боку є можливості. Є багато фестивалів, є багато телебачення, вже український YouTube. І тому якби єдине, що я би хотів побажати, це концентруватися на творчості, концентруватися на внутрішньому і шукати в собі щось таке, що можна виразити в музиці, і тоді все вийде. Ну, щастячка, здоровлячка молодим музикантам. Грайте. Коротко, але зрозуміло. На цій чудовій оптимістичній ноті я хочу від всіх нас вам побажати всього найкращого. Нагадую всім нашим глядачам, сьогодні у нас в гостях нашої програми були лідери гурту «Анейрос», який потім трансформувався в колектив «Хвилю тримай», Лев Лабій та Петро Квич, він же Хатап. Тож вам дуже дякую за те, що сьогодні мали час прийти. Дякую, Ваня. Дякую вам. Завжди раді тебе бачити. І сподіваюся, що скоро ми побачимо вас знову на стадіонах, коли буде мирне небо в нашій країні. Всім вам бажаю всього найкращого, здоров'я, ще раз миру. З вами була програма «Ліберті Арт».